Одного із підозрюваних в гучній стрілянині в Дніпрі заарештували на 2 місяці. Ще одному стрілку мають обрати запобіжний захід не пізніше 2 години ночі 28 липня. Нагадаємо, минулого понеділка у Дніпрі на проспекті Гагаріна сталася перестрілка між 2 компаніями. 2 чоловіків, колишні атовці, загинули. 5 дістали поранень. Серед них і відомий у місті адвокат Едмонд Саакян. Причиною кривавих розбірок, як кажуть поліцейські, стали гроші. Перебуваючи на лави підсудних, Олександр Лакіза свою провину не визнав. Я не стріляв, нікому не вбивав. А що ви там робили? Більше нічого сказати не можу. Застосовувати до Лакіза Олександра Костянтиновича 27 квітня 1982 року народження. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. Клопотання було подано відносно підозрюваного Лакізи про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб без визначення застави в зв'язку з тим, що він підозрюється саме у вчиненні особливо тяжкого злочину. Наші вимоги щодо досуду були в повному обсязі задоволені. Я вважаю, що підстав для апеляційного оскарження даного рішення немає.